Півмільйона українських шахтарів не отримують гідну зарплату та працюють у важких умовах. Тож Міністерство соціальної політики має звернути увагу на страйки гірників. Про це сьогодні говорили на засіданні парламентського комітету з питань соцполітики. Зібрали нараду позачергову, адже до комітету надійшли численні звернення громадян щодо низьких зарплат та пенсій. І на думку учасників зустрічі, потрібно вже з 1 березня підвищити прожитковий мінімум. Інакше звернуться до Конституційного суду. По оценкам экспертов, по расчетам самого Министерства социальной политики, сегодня прожиточный минимум не может быть в стране меньше 3800 гривен. От прожиточного минимума считается минимальная пенсия, выплаты многодетным семьям, воспитателям детских домов семейного типа, полностью все социальные пособия. И сейчас кощунственная политика правительство заключается в том, чтобы не повышая прожиточный минимум, не пересчитывать людям минимальные пенсии. Мы негайно подаємо звернення в Конституційний суд. Я наголошую, державний бюджет України, який порахований на мізерних пенсіях, на мізерних зарплатах, на мізерній соціальній допомозі, де забрані всі без винятку пільги найменш захищеним афганцям, чорнобильцям, військовим пенсіонерам, дітям війни, всім іншим категоріям, є абсолютно неконституційним.